Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже класну теплу сорочку для дитини від бренду Zara. Хочу показати вам матеріал, він надзвичайно приємний, дуже-дуже ніжний. Це 100% бавовна, на дотик дуже м'який, тому курточку можна використовувати навіть як верхній одяг в теплу пору року. Ось такі манжетики на рукавчиках, маємо великі накладні кишеньки на рівні грудей. Ось так сорочка у нас виглядає ззаду. Маємо планку з ось таких комфортних гуцочків, акуратний комірчик і всередині той самий приємний матеріал. Дуже класна, стильна річ. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.